Привіт всім! Я зробив свою першу заміну масла. Верніше, не я, а майстерня Деєва. В Америці необхідно змінювати масло в двигуні кожних 3 тисячі миль. Це на кілометри 4800 кілометрів. Тут набагато частіше треба проводити техсервіс та обслуговування авто. Заміну масла мені робив практикант, молодий хлопець Рос, тому я трохи хвилювався, чи він все правильно зробить. Але на відміну від наших практикантів, наших студентів, він зробив все професійно. І мене здивувало те, що руки в нього настільки білі, хоч він робить з маслом, настільки біленькі і чисті. І навіть після того, як вони попрацювали, вони посипають масляні плями абсорбентом, який вбирає в себе масло, і підлога залишається чистою. Заміна масла коштує в середньому по майстернях на дилерських $35. Так як я вам казав, що я знайшов ті купони, вона мені обійшлася в 25 плюс фільтр. І, до речі, фільтр не міняється повністю, як нас, повністю ця байда міняється, а тільки паперовий. Ця майстерня займається будівництвом автомобілів з нуля, починаючи з шасі. Там є Dragster 1 Chevy з мотором V8. Є Pontiac GTO, це всі їхні проєкти. Я дуже радий, що я взяв Toyota. Їй тільки 3 роки. За 3 роки в ній нічого не змінювалося, ніяких деталей ходової, деталей двигуна. Тільки масло змінилось, фільтри, повітряні фільтри. За 3 роки мені треба змінити тільки склоочисники. Тому Toyota, як машина для емігранта на перший час, найкращий варіант. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до побачення.